Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. Перепалки і сварки народних депутатів в ефірі українських телеканалів уже давно не новина. Навіть можна сказати звичне діло. Проте ніколи той маразм, який депутати віщають на всю Україну, не лише шокують, але і відверто обурює. Зразу напрошується логічне запитання, як таких осіб можна було допустити до влади? Як взагалі можна було дозволити їм представляти нашу країну? Усі вище перераховане ми адресуємо одному з найбільш скандальних політиків нашої країни – Нестору Шуфричу, який вкотре відзначився в телеефірі. Схоже, давно Нестор Іванович не получав по голові і останнім часом відверто напрошується. Так, в ефірі телеканалу «Україна-24» Шуфрич заявив – смерть українських військових на Донбасі супутніми втратами, через що нарвався на жорстку критику з боку нардепа Олексія Гончаренка. Що за супутні втрати? Що за абсурд? Там вбивають людей. Що це взагалі звучить таке? Страшно. Супутні втрати. А що вони супроводжують? Обурився Гончаренко. На що Шуфрич відповів, що це формулювання військових, в тому числі експертів військових. Нардеп від ЄС заявив, що не чув таких формулювань. Я можу речі називати своїми іменами. Порошенка нас втягнув у багатотисячні втрати, заявив нардеп від ОПЗЖ. А Путін не втягував? Війни у нас немає? Путін війну не почав проти України, війська не вводив? Що за абсурд? Анексований Крим, половина Донбасу, вбито 14 тисяч осіб. Ходить п'ята колона і розповідає, що це Порошенко, а це супутні втрати. Є ж грань якась, відповів йому Гончаренко. Шуфрич у відповідь сказав, така сувора правда цього військового конфлікту, що військові на це дивляться як на своє повсякденне життя. Після цього ведуча відключила мікрофони депутатам, але вони намагалися перекричати одне одного і заявили, що покинуть студію, проте не покинули. Через деякий час мікрофони увімкнули. Шуфрич почав розповідати про переговори у 2014 році, в яких він брав участь, і нібито бойовики були готові скласти зброю, але Петро Порошенко почав воювати. Для чого нас зібрали? Послухати монолог Шуфрича. Нехай йде, виступає в театрі російської армії, йому там місце. Виступати і розповідати свої історії. Він говорить несенітницю, вся його п'ятоколонська політична сила, яка їде в Москву, ручкався з Путіним, посміхався йому, п'є з ним. І вони нам тут щось розповідають про супутні втрати, і що війну почав Порошенко. А хто ж ще? Путін взагалі свята людина, а ми тут стоїмо і слухаємо, заявив у відповідь Гончаренко. Українці обурені словами Шуфрича і висловлюють своє невдоволення у мережі. Скандальному нардепу від ОПЗЖ порадили валити з країни якнайшвидше, поки не отримав по зубах за такі слова. Треба Шуфричу дати козел Шуфрич, ще й наглий. Шуфрич, мало тебе били. Шуфрич – скотина, паразит на тілі України. Кому треба цей вуличний базар проплачених російських посланців? Шуфрича з його шантрапою, яка називається партією «Гнать з України» сраною метлою. До зустрічі! Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок.